Святковий концерт, футбольний чемпіонат, привітання, подарунки та розваги. Так у Волочиській громаді святкували День молоді. Усю увагу прикував чемпіонат з міні-футболу. Глядачі підтримували гравців та вболівали за свою улюблену команду. Переможцями чемпіонату стала футбольна команда «Стріла». Враження просто неймовірні, тому що три матчі, три серії пенальті. Це у нас доля фарту два дні на нашій стороні. Здорова нація, Волочиська, Дмитро Сіньков, ми поруч, благодійний фонд. Дякуємо за таку круту організацію. Кубок Збруча 2021 проводять другий рік поспіль. Цьогоріч участь у змаганнях взяли 11 команд із Волочиської та Вітковецької громад. Таким чином організатори хочуть заохотити підростаюче покоління до спорту. Всі спортивні змагання ми проводимо разом з благодійним фондом «Стріла бунтівками поруч», а також з міською радою Волочиською. Наше основне завдання – це пропагування здорового способу життя, а також заохочення молоді до спорту. Переможці та призери змагань традиційно отримали грошові премії та цінні подарунки. Долучились помічники народного депутата і до футбольного турніру, який відбувся у Вітовецькій громаді. У Вітовецькій громаді ми були на футбольному турнірі і також долучалися до організації даного заходу. Переможців нагороджено грошовими преміями. Отримали також великий драйв на фінальних іграх футбольного турніру «Кубок Збруча», де також нагородили переможців. Також у Волочиській громаді відбулась концертна програма «До Дня молоді». Там жителів розважали місцеві таланти і народні колективи. Кожен учасник концерту отримав солодкий подарунок від благодійного фонду «Сергія Лабазюками поруч». У перервах між виступами розігрували сертифікати на романтичну вечерю та проживання у Збруч-палаці, які отримали дві подружні пари з міста Волочиськ. Проживання в готелі, що я бачу, я ж вас знаю, ви ж Волочиськ, то ж невеличке містечко, це ж той Тарас, який сих затрудився. Про свої враження розповідають переможці, зізнаються, отримати такий подарунок досить неочікувано. Частіше були б такі заходи в нашому місті, так як сьогодні, в такий скрутний час, тим більше, що восьмий рік, де війна, людям треба чуть радості, трошки моментів яскравих, таке, як от сьогодні. Діти тішаться, старші і всі. Привітати молодь Волочиської громади зі святом приїхали скрипаль Антон Вараниця та новий голос міста Хмельницького Кейт Соул. Разом із містянами вони виконали декілька популярних хітів. А завершили святкування гучною дискотекою для молоді. Долучились помічники нардепа і до святкування Дня Конституції у Гвардійській громаді. Благодійний фонд «Сергія Лабазюками поруч» ніколи не стоїть осторонь заходів, які ініціюються і проводяться в громадах. І тим більше таке яскраве дійство, як сьогодні відбувається в Гвардійській територіальній громаді, не могло пройти повз нас. Тому ми абсолютно підтримуємо такі ідеї, долучаємося, бо люди цього вимагають, люди цього потребують. Від благодійного фонду у Гвардійській громаді було вручено сертифікати на придбання сценічних костюмів та сертифікат на храм у селі Олешківці. Нам вручили сертифікат для придбання костюмів нашій вокальній групі. Ми дуже вдячні вам, надіюся, що наша мрія збудеться. Окрім того, працівникам ФАПу села Немичинці було вручено медичне обладнання, а для дітей організували безкоштовні батути.